Доброго дня, шановні друзі, доброго дня, дорогі мої підписники, я Тарас Мельчаковський. Сьогодні підводимо підсумки нашого тижня на карантині. Уже фактично 25 днів, як ми живемо в новій реальності, в новому такому домашньому режимі. Ми пізнали такі слова, як самоізоляція, обсервація і, звичайно ж, карантин. Карантин є карантин. Сидіти вдома – це значить сидіти вдома. Але як люди проводять карантин? Дехто з наших людей порушує його, але все-таки більшість є здравомислячих людей, які не порушують карантин. Я себе причисляю, з вашого дозволу, до другої категорії. Карантин не порушую, сиджу вдома і заодно свій YouTube-канал реформую і свій Facebook. Таким чином підключаю все більше і більше підписників. Що ми цього тижня зробили? По-перше, ми дали два шикарних інтерв'ю. Уявіть собі, де Вінниця за сотні кілометрів, де Черкаси. Ми дали інтерв'ю на радіостанціях «Магніт» у Черкасах і «Такт FM» – це у Вінниці. Привіт, Юра Квітень і Вікторія Солодка, наші друзі і подруги. Там представили у Вінниці пісню нашої чудової співачки, чудової зірки Анастасії Мхітарян. А вже у Черкасах я заспівав свою пісню «Тобі єдиній». Плюс! Ми переспівали Дзідзо! То є теж досягнення, раз люди хочуть. Ну. Плюс ми дали ряд мотивуючих інтерв'ю. І саме головне, що ми не опустили рук. Бо наступного тижня вийде наше велике інтерв'ю у Запоріжжі, де ми будемо спільно з нашим колегою і другом Германом Дубініном, це редактор обласного радіо Запорізького, де також знають об'єднання «Наш світ», будемо робити класний ефір, ми вже інтерв'ю записали, воно вийде десь в кінці тижня, все почуєте, побачите. І не забудьте, що уроки англійської мови будуть від понеділка на моєму YouTube-каналі. Підписуйтесь, ставте лайк, робіть репост, коротше, робіть все, що хочете, пишіть коментарі, як то кажуть, любе-голубе. Так що, друзі, отакі наші реальності, поки що до 24 квітня, а далі побачите. Головне, сидіти вдома. Значить, сидіти вдома, тому що хворих вже більше, ніж 1000. І тому, друзі, головне, щоб ви були і ми здорові, і всім нам, як каже наш президент, 36,6.